І до нашої студії сьогодні завітала Тетяна Гервасєва, провідний бібліотекар Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку, доброго. Вітаю вас у нашій студії, вітаю вас зі святом. Отже, що ж можна, чим можна себе розважити ось у вихідні, наприклад, сьогодні, чи на зимових канікулах, щоб і не забувати, що читати і щось таке, щоб поринути у казку дійсно? Ну, я також вас вітаю зі святом. Власне, вітаю всіх наших глядачів, ті, хто сьогодні святкує, і завдяки християнам західного обряду ми також маємо сьогодні вихідний. І з сьогоднішнього дня можемо починати вже святкувати і читати на повну силу. Почну я от з чисто різдвяної книжечки. Вона так і називається «Львів, смаколики, Різдво». В ній йдеться про Різдво. Вона наповнена 10 оповідками різдвяними. Це мультиавторська збірка, тобто багато авторів написали оповіданнячка із таким різдвяним колоритом. І саме львівським колоритом. Якщо у нас сьогодні, от саме зараз, немає можливості відвідати Львів, то ми можемо його відвідати, прочитавши цю книжечку, погортавши її сторінки. Наскільки можна поринути? Абсолютно. Я вчора, наприклад, поринула на всі 100%. Ось. Тому всім раджу, хто любить Львів, хто обожнює Різдво, і саме відчути львівське Різдво, вам неодмінно захочеться посмакувати львівськими памфухами, відвідати узвару, куті і всього-всього смачного, що є тільки у Львові. А ця книжечка саме це нам і допоможе зробити. Ці історії дуже теплі, дуже приємні, різні-різні, тематично зовсім не схожі між собою, але об'єднані, знаєте, такою дуже теплою, різдвяною і чарівною атмосферою. Тут допоможуть поринути якось у те свято і просто розважитись. Так, абсолютно. Що у нас наступне? Ну, а наступну книжечку, яку я пораджу, вона, ви знаєте, дещо схожа і назвою, і ось оформлення, вона називається «Теплі родинні історії». Цю книжечку я раджу читати всією сім'єю, зібравшись ось так от, з таким чудовим какао. Абсолютно вірно. Ви бачите, як перекликається, власне, обкладинка книжечки із нашим тут... Просто з нашою атмосферою. З атмосферою, абсолютно вірно. І з нашими чашками, з нашим теплим святковим напоєм. Цю книжку я раджу читати ось так, сівши на диванчик всією родиною, укрившись теплим пледом і попиваючи щось смачне і ароматне, і відчути, власне, ось цю теплу родинну атмосферу, яка міститься в цій книжці. В ній багато історій. Сказати так, що вона новорічна чи різдвяна, я не можу так сказати, але вона така тепла і чарівна, що вона, власне, не буде зайвою всі новорічні і різдвяні вихідні. В ній багато історій про родину. Наприклад, є такі історії, які називаються «Татова чашка», там, чи там «Історія про тата», чи там «Мамині щось там, улюблені рукавички» і так далі. Тобто, мами, тата, бабусі, дідусі, дітки, всі в цій книжечці і всі разом, всі об'єднані ось такою теплою родинною атмосферою. Думаю, нікому сьогодні чи в різдвяні новорічні свята вихідні не завадить знову зібрати своїх рідних біля себе і разом почитати. Ну, що може бути класніше. Класно, так, дійсно, родиною зібратися, почитати, поділитися своїми історіями, почитати якісь це. Так, так, рухаємось далі. Що рухаємось далі. Ось цю книжечку. Я думаю, автор цієї книги не потребує так особливих таких представлень. Це наш улюблений Кузьма Скрябін. Крім того, що він був надзвичайно талановита людина, він був прекрасним музикантом, взагалі непересічна особистість, він до того ж і був іще майстром пера. Він, у нього в доробку декілька книжок, я думаю, що було б набагато більше, але, на жаль, так сталося, що здається, що в нього вийшло от за життя 3 книжечки. Угу. Так ось, сьогодні я рекомендую читати цю невеличку, коротесеньку книжку, яка називається «Я, Шонік і Шпіцберген». Вона дуже невеличка за об'ємом ця проза, здається, всього лише 26 сторінок. Бачите, 26 сторінок, а остальну частину займають його вірші. Але я думаю, що ми отримаємо задоволення і від читання поезії, і від прози. Знаєте, стиль Скрябіна, всі його знають, так, його багато чули, а от як він пише так, як і говорить, з таким чудовим гумором, властивим тільки йому, тільки Кузьмі Скрябіну. І ось ці книжці йдеться про те, як така своєрідна група «Катастрофа», як він себе назвав, Кузьма, його дружина, його кум Шонік і ще декілька там цікавих особистостей влітку,
в червні вирушають на Шпіцберген. От Кузьма сказав так, що з того моменту, коли в далекому дитинстві вчителька географії просила мене віднести у вчительську глобус, я побачив ці засніжену Арктику, я вирішив, що моє місце там. І ось через 30 років він разом зі своїми, скажімо так, колегами і коліжанками, він вирушив на Шпіцберген. Нічого кращого він не міг придумати, влітку вирушити у вічні льоди. І як, власне, це все відбувалося, їхній політ, переліт, поїздки, все-все так колоритно і класно описано. То всі пригоди, так? Абсолютно вірно. І просто відірватися неможливо. Цих 26 коротесеньких сторінок, вони просто, як вам сказати, вони просто пролітають миттєво. Ти їх поглинаєш, і усмішка не сходить з обличчя. Я вчора цю книжечку показала своєму чоловікові. Ну, відкрию секрет, знаєте, не дуже він любить читати, але він сказав, ось цю я обов'язково прочитаю. Я вже захопилася теж хочу. По-перше, знаєте, ми всі любимо Скрябіна. Так. Ось, а тут іще от просто весела, класна історія. І у кого поганий настрій, будь ласка, мандруйте разом з ним, і ви зрозумієте, що вам, в принципі, не так і погано, як могло би бути на Шпіцбергені. Слухайте, супер клас. І я вже захопилася, вже хочу почитати. Так, давайте так, що у нас наступну ще? Наступну книжку я рекомендую тим, хто обожнює несподівані кінцівки. Знаєте, є такі книги, яку починаєш читати, читаєш і думаєш, і вже не можеш відірватися. І намагаєшся швидше, речення за реченням, щоб дізнатися, що буде далі. Ось саме такий цей роман американського письменниці. Назва така красномовна. Дуже красномовна. А книга, яка, я вам не можу передати, я її прочитала за один вечір. І я раджу читати її всім, хто хоче отримати, знаєте, такий от навіть якийсь шок. Прочитавши книгу, отримуєш шок, тому що на протязі книги я знала, що тут буде несподівана кінцівка. Так? І я от уже читаючи, я думала, так, напевно, тут щось буде замішане цей дідусь, чи цей герой, чи ця дівчинка. А в кінці виявилося зовсім не так. Зовсім. Ага, тут тому... це непередбачувано. Абсолютно, так? Абсолютно непередбачувано. Її цю книгу написала американська письменниця Емілі Логарт. «Ми були брехунами». Вона не різдвяна, в ній йдеться про літо, але ж взимку теж хочеться, і літніх вражень також. Йдеться про родину, дуже багату американську родину, Синклери. У них є свій власний острів. Вони дуже багаті, звикли до всього найкращого. Всі вони високі, біляві, вродливі, всі просто чудова родина. І ось вони щоліто відпочивають на острові всі разом. Хто такі брехуни? Брехуни – це четверо друзів, троє кузенів і кузина, і один хлопчик, який просто їхній друг. І ось одного 15-го літа сталося щось несподіване. Що сталося? Ви що дізнаєтеся? Сталося, да, вже дізнаються наші друзі, коли прочитають. На жаль, наш час сьогодні розібрати всі книги не встигаємо, але я думаю, те, що ви зараз почули, ви вже знаєте, тож сьогоднішній вихідний проведіть просто зі своєю родиною, почитайте чудову книгу, тепер ви знаєте, що можна почитати. Дякуємо нашій гості.